Українська розвідка повідомляє, що бойовики почали мінувати території у своєму тилу, використовують заборонені міжнародними конвенціями міни, наражають цим на небезпеку місцеве населення, адже мінні поля приховують. А на передовій сьогодні знову було гучно. Знову обстріли з важкого озброєння. В окупантів незабаром ротація, і вони дострілюють запаси, які лишилися. Це, щоб не вести все назад із собою, кажуть наші бійці. У напрямку захисників Троїцького терористичні війська застосували установку «Конкурс», випустили аж 3 ракети. Жодна не поцілила в укріплення. Деталі обстрілу в матеріалі Вікторії Ковальової. Захисники Троїцького зустрічають нас на передовій у доброму гуморі, попри те, що минулої доби ворог завдав у їхній бік потужного удару. Стріляли вперше за останні 2 тижні в день. Вночі там би було б видно спалах, і відразу б зрозуміли, звідки вівся вогонь. А так це було посеред білого дня. Скоріше, замаскованої позиції десь із-за посадки. Не ожидали. У нас довге час було тихо, це, так сказати, поспать тяжко. Неожиданно взагалі було. Олександр звільнився з чергування і йшов до бліндажу відпочивати, коли поблизу позиції почали розриватися боєприпаси. Услышав виход і через пару секунд був приход зі свистом. Я одразу ж побіжав в бліндаж, говорив своєму командиру. Тільки зайшов в бліндаж, услышав другий приход. Тільки збирались виходити на пост, услышав третій, якраз прибіжав у нас Ярослав. Ярослав був найближче до місця вибухів. Бійці кажуть, юнак народився в сорочці. Жоден з осколків його не зачепив. Він був поблизу, він був в окопах. От біля нього розвивалася у нього контузія і пошкоджена рука, але травма руки не осколочна. Нічого, тобто його не зачепило, повезло. Коли обстріл скінчився, вояки роздивилися уламки і здивувалися. Ворог застосував по них потужну та недешеву зброю, яка в невмілих руках не дала результату. Окупанти хотіли поцілити по бійницях, однак їм це не вдалося. Усі ракети не долетіли до спостережного посту і розірвалися за цим загороджувальним валом. По нам прилетіло ПТРК, предварительний конкурс. Дорогостояща річ, запущена в нікуди. Вони до цього готувалися, вони планували цю всю операцію, ну, я не знаю, щось у них пішло не так. Запустили по нам 3 ПТРК, виходить, 3 ракети, і якщо навскидку так дати, то це приблизно десь $70 000, мабуть. Військові впевнені, свіжу партію протитанкових ракет окупанти отримали з російських гомконвоїв. За останні 2 доби лише по Попаснянському напрямку таких прилетіло зо півдесятка. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Луганська область, 5-й канал.